Власне, сама підготовка кандидатів у синоволювачі, прийомні сім'ї та патронатні вихователі, вона передбачає такий курс, цикл навчань по тому, щоб майбутні наші кандидати розуміли відповідальність, коли вони приймають у свою сім'ю дитину, про те, що які ризики, які проблеми можуть в них зустрітися у вихованні дитини, яка була у складних життєвих обставинах. Даються завдання пану ситуації, так розігрується, тренер розігрує пану ситуацію, яка може скластися, конфліктна ситуація. Може бути якраз така ситуація, яка вимагає якраз розуміння того внутрішнього світу дитини, її емоційного стану. І батьки брали на себе роль дитини, наприклад, і вихователя. І оця їхня взаємодія. Вони знаходили в Кіспанії такі пошуки щодо тих методів і прийомів, налагодження стосунків з дитиною, якраз подолання тих конфліктних ситуацій. Щоб допомогти дітям пережити короткий термін розлуки з батьками, які своїми біологічними батьками, щоб вони... Діти не попали в заклади інтернату, а попали в сім'ю, щоб їм було легше пристосуватися до життя.